Шановні українці, сьогодні ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Верховній Раді, звертаємося до вас, тому що уряд на минулому тижні анонсував грандіозний дерибан, який сьогодні буде здійснюватися в інтересах купки олігархів і фактично проти інтересів абсолютної більшості української нації. Мова йде про так звану приватизацію, яку вони сьогодні запланували, а саме 26 стратегічних підприємств, серед них, зокрема, Центренерго, Низька обленерго і теплоелектроцентрали, об'єднана гірнично-хімічна компанія, вугільна компанія Краснолиманська, Азовмаш, Турбоатом, Електроважмаш, Сумихімпром, Одеський припортовий завод, Запорізький титано-магнієвий комбінат, Украгролізинг, Аграрний фонд, Державна продовольча зернова корпорація. Всі ці компанії зараз хочуть пустити з молотка за безцінь під час війни. Фактично ми розуміємо, що це буде чергова хвиля того пограбунку, який здійснювався ще з 90-х років під виглядом цієї закопійки так званої приватизації. І знаєте, скільки уряд планує отримати в бюджет грошей? 21,3 мільярда гривень за всі ці стратегічні підприємства. Тобто в середньому це буде 31 мільйон доларів за одне підприємство. Це просто знущання, це є мародерство. І ми, представники «Свободи», заявляємо, що ми будемо робити все для того, щоб цей пограбунок не відбувся. І як ми це робили в усі попередні роки. Хотів би сказати, що ми зареєстрували ще в 2014 році законопроект номер 2424А, який забороняє здійснювати приватизацію під час війни. Тому що саме такий спосіб є, власне, прямий шлях до грабунку української нації. Він, цей законопроект, входить до антиолігархічного пакету докорінних перетворень, який пропонує «Свобода». І, до речі, зараз в парламенті вже зібрано більше 100 підписів народних депутатів на підтримку цього пакету. І ми будемо вимагати від Голови Верховної Ради ставити його на голосування і нарешті завершувати з олігархічним диктатом в Україні. Я хотів би ще передати слово фаховому економісту, кандидату економічних наук, народному депутату України від «Свободи» Михайлу Головку. Шановні журналісти, шановні телеглядачі, українці, те, що чинить сьогоднішня злочинна українська влада, говорить про те, що дійсно вони діють сьогодні як мародери, які хочуть пограбувати українську державу і втекти. Вони не бачать перспектив, вони не бачать майбутнього для нашого народу, для нашої держави, для економіки України. Ми розуміємо, що їхні кроки – це те саме можна порівняти, що сьогоднішній час, коли стратегічні підприємства з молотка хочуть розпродати під час війни, це те саме, що взяти, продати курку, яка несе золоті яйця. Розуміючи, що ті підприємства, які приносять реальний прибуток до державного бюджету, такі як Турбоатом, Одеський припортовий завод та інші, які є наповнюючи державного бюджету, продавати – це є безглуздо і є абсурд. Зрозуміло, що такі кроки зроблять або божевільні, або і реальні злочинці, агентура інших країн, яка працює проти української держави. Знищуючи почергово за роки незалежності одну галузь за іншою, влада на цьому не зупинилася. Злочинна влада хоче остаточно продати стратегічні підприємства. Тому «Свобода» закликає, що цього не можна допускати. Вони мають залишатися під державним контролем. Розуміючи, що це є гарантія економіки, розвитку нашої країни, гарантія державної безпеки. Особливо це об'єкти інфраструктури, залізниці, це стратегічні підприємства, такі як «Турбоатом», який сьогодні займає 16% виробництва турбін у світі. Це четверте підприємство у світі по потужності виробництва турбін. Той ж самий Одеський припортовий, який є стратегічним вузлом до виходу до Середземного моря і азіатських країн африканських, яких може забезпечувати потрібною хімією. Сьогодні продавати такі підприємства – це є злочином. Ми побачили, як фонд держмайна на чолі з Турбаровим злочинцем, які штучно, буквально за 2 роки знижили ціну вартості, той ж самий «Центренерго», Одеса енерго, Донецьке енерго в рази, в 4, а навіть і в 6 разів, коли ці підприємства буквально за 2 роки знецінилися до 6 разів. Це є злочином. Ми, звісно, вимагаємо генерального прокурора, ми вимагаємо антикорупційні органи відкрити кримінальні справи проти таких злочинців. Ми розуміємо, що керівництво фонду держмайна в рік наносить колосальні збитки державному бюджету. Тільки за рахунок неякісного оформлення або взагалі не оформлення оренди за використання державного майна Україна щорічно втрачає більше 20 мільярдів гривень. От тому ми вимагаємо порушити справи і притягнути до відповідальності тих осіб. Звісно, що вимагаємо відставки керівника фонду держмайна Трубарова, розуміючи, що він працює проти України і українського народу, української держави.
Уряд Гройсмана не бачить, завжди говорить одну тезу, що держава не може бути ефективним власником, ефективним менеджером. Насправді вони найнані менеджери є ці українським народом і відповідають за економіку нашої країни. Якщо вони не здатні підібрати якісний менеджмент, вони не здатні навести порядок, вони не здатні зупинити корупцію, ця влада повинна піти. Свобода готова взяти на себе відповідальність. Свобода має чіткий план дій. Наші є зареєстровані законопроекти, десятки законопроектів, які би передбачали не розпродаж тотальний стратегічних підприємств, а запуск їх, кредитування, створення робочих місць, вихід на міжнародні ринки. Оце наше стратегічне бачення. Таким лише модернізація української економіки і будівництво взагалі ідеї економічного націоналізму, розуміючи, що так ми можемо конкурувати на міжнародній арені, ми можемо розвивати якісну українську продукцію, ми можемо її виходити з нею в міжнародний світ і продавати її, і таким чином збагачувати українську державу і наповнювати український бюджет. Тому ми закликаємо владу схаменутися, ми закликаємо зупинити розпродаж стратегічних підприємств і вимагаємо влади поставити на розгляд в парламенті пакет антиолігархічних законів, який дасть можливість вивести економіку з тіні і наповнювати український бюджет. І тоді ми зможемо підняти і пенсії, і заробітні плати, і створювати нові робочі місця для того, щоб українці не виїжджали на заробітки. Дякую.